В'язок прикусу та постави. Впродовж свого розвитку дитина проходить ряд складнощів, одним з яких є зміна молочних зубів на постійні та формування правильного прикусу. Постава та прикус напряму залежать один від одного. З 12 років найчастіше дитині починають одягати брекети, і до 15-18 років йде формування постави дитини. Якщо ми займаємося формуванням лише прикусу дитини, забуваючи про поставу, то впродовж декількох років наш прикус може повернутися в свій первозданий стан. До 18 років організм дитини постійно перебуває у фазі активного зростання. Прикус не є чимось самостійним чи автономним. Формування правильного прикусу напряму залежить від правильної постави. Наприклад, при формуванні дистального прикусу, коли нижня щелепа зміщується дозаду, ми наблюдаємо зміщення нашої голови допереду, що веде до перенавантаження м'язів по задній поверхні шиї та може визивати різні болі та незручності. При мезіальному прикусі щелепа нижня в нас йде допереду, і це призводить до зміщення голови дозаду, і дитина знаходиться ніби в стані падіння назад. Всі ці положення не є фізіологічними, вони обумовлюють натягнення зв'язок та м'язів по поверхні протилежній боку, в який йде навантаження. Якщо є наявність невірної несиметричної оклюзії, тобто змикання зубів, то ми можемо бачити якісь асиметрії у фронтальній площині, тобто лівого-правого боку. Наглядно це може проявлятися нахилом голови у бік менш активно рухливого суглобу. Поворот голови у бік більш активного суглобу. Підйом лопатки чи надплеча на стороні більш активного суглобу. На рівні тазу теж можуть відбуватися трансформації у вигляді підйому на пів тазу з боку менш рухливого суглобу, що візуально може проявлятися у вигляді асиметрії нижніх кінцівок. Сприяйте зростанню здорової дитини та вчасній корекції наявних асиметрій.